Юрій та Валентина Гнатенки одружилися 16 років тому. Нині у сім'ї зростає 5 дітей – 3 хлопчики і 2 дівчинки. Усі дотримуються здорового способу життя, загартовуються водою. Коли чуєш в інших, що якісь хвороби там, наприклад, то сопельки, то кашель, то в нас це все якби минає. Юрій розповідає, загартовувати тіло почав у студентські роки. За прикладом тата, обливатися холодною водою вирішив і первісток Максим. Обливаю вже 5 років. Найбільший рекорд мій – це -28. 10-річний Петрик через травму рук на деякий час покинув улюблене заняття. На прикладі процедури обливання нашій знімальній групі демонструє глава сім'ї. Хоча Юрій Петрович каже, найкраще це робити вранці, коли тіло розігріте після сну. Я не витираюся зараз. Я маю постояти з півхвилинки, хвилинку. Підняти руки доверху, помолитися Богу і попросити благословення за себе і за своїх діток. Родина Гнатенків запевняє, вода має цілющу силу. Після обливання з'являється відчуття тепла та бадьорості. І додає, у здоровому тілі здоровий дух. Еліна Бабій, Олександр Грошев, ТНВ.